27 тисячам домогосподарств у Запорізькій області вже перерахували субсидії. Інші можуть встигнути це зробити до початку опалювального сезону. Про це розповіла начальниця відділу контролю за правильністю нарахування субсидій та пільг обласного управління пенсійного фонду Лілія Єрохова. За її словами, ця допомога покриває всі види опалення. 60% питомого газу опалення. Якщо воно буде, все буде добре, то це буде для трикімнатної квартири 3-3,5 тисячі гривень. Ви розумієте, так? Якщо бабуся одна проживає з мінімальною пенсією, це дуже гарна субсидія, вони більше там 2 тисяч гривень щомісяця отримують. Тверде паливо – це субсидія, яка видається один раз на рік. Вона призначається з урахуванням 2 тонн. Для домогосподарства. На сьогодні перерахунок субсидій здійснюється автоматично і не потребує звернення громадян. А от аби отримати таку допомогу вперше, треба надати пакет документів, каже Лілія Єрохова. Заява та декларація – це основні документи для призначення житлової субсидії. Їх можна подати особисто до пенсійного фонду фронт-офіси або подати через портал Пенсійного фонду України. Також є можливість подати до територіальних громад центрів надання адміністративних послуг. З 1 жовтня ви не встигли приходити к нам там в листопаді. Ми можемо повернутися на 1 жовтня. Тобто 2 поточних місяцях є термін для призначення. Для внутрішньопереміщеної особи неважлива умова договору найму житла. В нього є довідка, є факт проживання. Оце достатньо. І субсидія призначається їм на опалювальний сезон.